На годиннику 15:30 від центральної міської лікарні від'їжджають автобуси спецрейсів. І так уже майже місяць, відколи у Прилуках через карантин припинив рух увесь громадський транспорт. Саме тоді владою міста було ухвалене рішення організувати підвіз до робочих місць і в зворотньому напрямку працівників об'єктів критичної інфраструктури, в першу чергу медиків. Спочатку виникало питання, це щодо перезавантаження цих автобусів, але це питання вже відійшло у зв'язку із покращенням погодних умов. Тому, наприклад, у вихідні дні або автобуси курсували також у Великдень і у вихідні дні, то достатньо було об'єднати два маршрути. Як результат, існувало тільки два автобуси, які повністю задовольнило перевезення до центральної міської лікарні. А в робочі дні, повторюсь, чотири маршрути. Чотири автобуси на них, в тому числі ці маршрути продовжено, і вони обслуговують село Сухополова і село Манжусівка. Ми вносили декілька разів зміни в графік руху, тобто від'їзд автобусів із мікрорайонів, від центральної міської лікарні, повторюсь, роботу у вихідні дні. Ну, на даний момент адміністрації медичних закладів, пасажири, перевізники питання не піднімають. Влада міста подбала не лише про працівників прилуцьких лікарень, а й про медиків центральної районної лікарні, говорить Олександр Сивенко. Є домовленість, адміністрації районної лікарні виготовлено відповідні посвідчення для того, щоб їхні працівники могли користатися цими автобусами, тому що ми хвилювалися, щоб звичайний пасажир не користувався цими автобусами. Ні, посвідчення спрацьовують, і тому щодо, так би мовити, лівих пасажирів, і на даний момент і мови немає. Нагадаємо, що спецрейси в Прилуках забезпечують перевезення лише працівників об'єктів критичної інфраструктури – комунальників, медиків, рятувальників та поліцейських. Обов'язкова умова – засоби захисту як на водіях, так і на пасажирах, та щоденна дезінфекція транспортних засобів. Все це покладено на перевізників, це раз. А по-друге, вони здійснюють перевезення специфічних працівників, тобто фахівців медичної галузі, які, можливо, інколи і нагадують про дезінфекцію салонів автобусів. Курсувати спецрейси у Прилуках будуть до завершення карантину. Наразі, за прогнозами Кабміну, це 11 травня 2020-го.